Тимчасове припинення реєстрації податкових накладних та зміна строку подання річної декларації з податку на прибуток. Про це та інші зміни до податкового кодексу говорили на Форум Вест. Подія об'єднала понад 150 фахівців із Західної України. Цього разу про податки та бухгалтерський облік розповідають одні з найкращих аудиторів країни. Форум Вест – це є лінійка профільних спеціалізованих семінарів, 7 протягом року, які ми цільово, відчуваючи потреби ринку, проводимо вже 9-й рік поспіль. Спільними зусиллями ми можемо поміняти цю країну. А чи є це легко? Ні. Ми все пройдемо, ми все змінимо і все буде добре. Серед нововведень податкової сфери – нове визначення безнадійної заборгованості, відміна безумовного права на податковий кредит та нова класифікація і вимоги до підприємств. Визначили нові критерії поділу підприємств на мікропідприємства, малі, середні і великі. Прописали критерії перше. Друге, зобов'язали середні і великі підприємства публікувати свою фінансову звітність. Вона повинна бути публічною, повинна бути обов'язково розміщена. Для середніх і великих підприємств вводиться додатковий вид звітності – звіт про управління. Застерегли підприємців, які мають загальний дохід понад 150 мільйонів гривень. Таким бізнесменам необхідно контролювати операції, які проводитимуться з платниками податків інших країн. Треба бути кожному обережним і моніторити свої операції на ліміт 10 мільйонів гривень, але звертаю вашу увагу, що вже не за договірною ціною, а за ціною визначеною за правилами витягнути руки. Якщо перевищиш ліміт, то ти попадаєш в сферу трансферу ціноутворення з відповідним поданням звіту та підготовкою документації на його обґрунтування. Щороку Форум Вест об'єднує понад 2000 людей бізнесу, аби розповісти про найновіші тенденції управління підприємствами. Наступного разу зберуться у березні, аби поговорити про менеджмент. Thank you.